Рішення заморозити допомогу Україні Білий Дім прийняв через півтори години після розмови президента Трампа та Зеленського. Цьому передував лист американського чиновника Майкла Даффі, де він просить представників оборонного відомства призупинити асигнування українцям через 91 хвилину після завершення розмови глав держав. Нагадаємо, телефонну розмову президента України Володимира Зеленського та Сполучених Штатів Америки Дональда Джона Трампа відбулася 25 липня, стенограму якою прилюднив Білий Дім. Опісля Трампу оголосили імпічмент через тиск на Україну. Він став лише третім американським лідером, якому офіційно пред'явлені звинувачення у відповідності з Конституцією. Пане Олександр, знову ми повертаємося до так званого Україна-гейту. Дуже стисло, якщо можна, дві гейту. Хвилини залишилось. Нема там жодного гейту. Потужна країна Сполучених Штатів, ну, звісно, тисне на непотужну і зацікавлену в співпраці Україну, новий президент. Ми все розуміємо по життю. Але одне – розуміти, як воно відбулося, зовсім інше – мати переконувати юридичні докази і так далі, і так далі. Так, на жаль, протягом 28 років ми стали ми втратили фактично суб'єктів і дуже серйозно залежимо від зовнішніх чинників, від Сполучених Штатів Америки. Те, що там Сполучені Штати виробляють час від часу, це є дійсно прямий тиск. Це вперше цей прямий тиск почали розглядати Сполучені Штати як щось протизаконне. Ну, це, власне, для Сполучених. У нас нічого не міняється. Як вони там виїздують? Чи буде? В нас суб'єктність наша не додається. Нам треба працювати над власною суб'єктністю, щоб ми мали суверенітет над власним майбутнім. А, на жаль, поки що нічого серйозного в цьому напрямку не робиться. Ну, знаєте, я насправді досі не розумію. Тобто є країна, так, є президент цієї країни. Вони нам постійно на протязі всіх цих 6 років дуже багато допомагали, так, і грошима, і військовою допомогою. А я ось не розумію наступного. Якщо, наприклад, президент цієї країни каже, слухайте, давайте у вас там з корупцією розберіться, і вам навіть не треба буде наша допомога, у вас вистачає власних мільярдів. Зробить. Ми кажемо, ні, ми не можемо розбиратися, тому що якщо ми почнемо розслідування, вийдемо самі на себе, і самі себе треба буде посадити за грати. Він каже, слухайте, ну я тоді вам не хочу допомагати. Ну, ви, наприклад, пане Вадим, якщо ви хочете людині допомогти, так? Тобто ви кажете, давайте ж також саме працюй. Наприклад, якщо він там копає траншею лопатою, так? То ви поруч підходите, берете іншу лопату, йому допомагаєте. А якщо ви, наприклад, сидить, нічого не робить, тобто ви робите це за нього. Ну, така сама ситуація тут у нас. Між білим і чорним дуже багато інших кольорів. У нас чомусь звикли люди часто-густо оперувати такими категоріями. Біле чи чорне? От в цій ситуації немає ні білого, ні чорного. Воно десь, знаєте, там посередині болтається, да? От що насправді відбувається. Чи дивно те, що Дональд Трамп от саме так поводився і поводиться досі по відношенню до України? Да, і чи можна це назвати тиском, до речі? Я не розумію. Ми що, не знали, хто такий Дональд Трамп? Ми не знали, як він, з якими гаслами прийшов на вибори. Ми не знали, як він діє по відношенню до будь-якої країни. Як 2016 році Україна йому допомогла. Знали, звичайно. Знаючи це, Зеленському мали підготувати дуже грамотні тези під час його телефонної розмови. І мали підготувати професіонали, а не ті люди, які з його оточення лоялісти. Ви знову повертаєтеся до роботи так. дипломатів. Бо йому, не до роботи дипломатів, а до того, як керівник держави формує свої команди, так, свою команду. Бо його фактично підставили, підготувавши таким чином до розмови з Трампом. Мені особисто було соромно слухати чи читати розшифровку цієї стенограми. Це не стенограма, ну, а така розшифровочка, запис бесіди цієї розмови. Він мав сказати дві речі. Перше, ви знаєте, я прийшов і буду править з 6 листа, мені довірили 73%, я буду розбиратися, що, де, які у нас проблеми, буду врегульовувати. Тобто я не несу відповідальність за попередників. За попередників я не несу ніякої відповідальності. Це перше. І друге, я буду всім допомагати, всім, хто буде до мене звертатися, до глави держави, з відповідними офіційно оформленими проханнями. Те, що стосується даного конкретного кейсу, будь ласка, хай ваш генеральний прокурор надішле запит про надання правової допомоги моєму генеральному прокурору. Вірніше, не моєму навіть, а українському генеральному прокурору. Про моєму, і ми будемо розглядати. А він почав розповідати зовсім інші речі, там, що Меркель, генпрокурор, Макрон, це його там, людина, це його людина там, і так далі. От, тому тут є проблема. Але, завершуючи цю тему, на жаль,
ми попали в ситуацію, коли поновить статус-кво, нормальні відносини України як з республіканцями, так і демократами, швидко не вдасться. Ми зараз, по суті, знаєте, розхльобуємо помилки, які наробив вже і нинішній президент, і колишній, тобто попередник його, да? Підтримавши там один з таборів на виборах Клінтона. Ну, демократів. Тому тут треба ювелірна така філігранна дипломатична робота. Дуже добре, що призначений послом, нарешті призначений після затримки в 5 місяців там, чи більше навіть, да? Нарешті призначений висококласний, хочу підкреслити, кадровий дипломат Володимир Юрійович Єльченко. Я надіюсь, що він поступово зможе якісь гострі вугли, ну, не скільки може згладити, а якось спробувати їх показати, принаймні, нашій владі, і порекомендувати, яким чином нам діяти. Пане Вадим, я вибачаюсь, наш ефір вже підійшов. І посол США буде після Нового року призначений, новий, який буде повноцінний, надзвичайно поважний посол. І через роботу дипломатії ми поступово цю ситуацію вирівняємо. Але швидко цього зробити не вдасться.